Всім привіт, продовжимо грати на карті Горбані. І так, ми будемо сіяти максимально багато. Так, погрузив я от сюди ці мішки. З добривом в основному і трошки насінням, бо добрива щось дуже багато йде. Так, ви підписуйтесь, ставте лайки і по можливості підтримайте канал копійкою. А я поїду сіяти. Так, я не знаю, оце поле, що тут ми оставимо на потім. Так, МТЗівка ламається, вже глохне. Скоро буде треба робити капремонт. Вже були випадки, що трактор просто на ходу ставав. Сімдесят друге поле. Це поле, мабуть, ми теж купимо. Так, нехай сіє, ми тут побігаємо, подивимося, що та як. Вісімдесят п'яте теж наше. Хочу побачити, що на 76-му полі. Тут вже є щось, мабуть, картопля якась. Пастернак. Ні, нам таке не годиться. Тута. А тута, як то воно? Жито. Добре. Сто 10 000. Купити. На 82-му картопля. Але десь я бачив, гірчиця посіяна. Зразу можливо купити те поле. Але аби не забутися, бо тут вони розкидані, багато їх. На жаль, тут теж щось уже. Пастернак. Що ж це пастернак, пастернак? Тут пастернак. Тут жито. Соняшник. Для соняшника жатки немає. Так, я щось вже тут заблудив. Кукурудза. А, 96. Гірчиця. Мабуть, я його куплю. Оп.
І ще в нас остається 156 тисяч. Так. Як я зрозумів. Так, 90. Тут що в нас? Соня. Сонях не піде. Це поле теж, думаю, можна купити. 90 тут, воно велике. Мабуть. Да, коштує багато. Все. Думаю, нам хватить. Хватить з запасом. І час треба зробити, щоб ішов помалій. Бо сіяння дуже багато, щоб місяць не закінчився раніше часу. А я, можливо, в оренду візьму теж трактора і ще одну сівалочку. Як варіант може бути. Ай-яй-яй, тут і оранка потрібна. Трішки невдало я вплив, нічого, що зробиш. Ось ці поля взагалі об'єднати було непогано. Ну, це потім вже в наступному майбутньому. Так, 82 поле. У нас проблеми з рушима можуть бути. Точніше, вони вже є. Сівалочку беремо ту ж саму. Вона? Ні, це не вона. То є щось не зовсім зрозумів. Та місткість якась не та. Ждіть. Я щось не розумію. А, і то воно. Скільки оренди? А, недорого. Малі трактори. Не знаю, що ж то взяти, що взяти. Мотузівку. Ні, треба щось максимально дешеве. Максимально дешеве це в нас Т-40. І те, що тягнути буде. 200 за колір. Доплачувати треба. Що це таке? За передок. Добре, в нас є інша. Інший Т-40. Який чомусь знаходиться ось тут. Так, дивіться. Це жах. МТЗ вже закінчилось добриво. Щось корови тут мукають під вікном. Туго буде в плані цього. Чи він заглохнув?
Не зовсім зрозумів. Ні, все-таки закінчилось. Ну це капець якийсь. Без доброго сіяти не хоче. Доброго коштує грошей. Ні, це буде щось не те. Якщо доброго так закінчується. То в нас будуть проблеми. Чи в нас автомат? А тут я, мабуть, буду без доброго сіяти, як така ситуація. Димить як паровоз. Ні, ну це щось тут не те. Витрата добрива йде, ну прям занадто. Я не знаю, можливо, це від карти залежить. Що ж я тут прийшов? В районі вийде тони добрива на ось таке поле. Саме головне не забутися, де моє поле, а де не моє. І за гірчицю. Я ж купив поле з гірчицею.
А коли вона дозріває, поки що я не знаю. І хоча на це поле не піде. Тони. Кілограм 600. 700 може. А як це воно так не хоче? Відчуваю, що МТЗ зараз скоро стане. Що вже стоїть? Так? Ай-яй-яй-яй-яй! Ну це капець. Дивіться, у нас добре, бо вже, ну, прям капець, вже 1000 тільки.
ще, ще ну, заправля. Знову немає. Ми вже 50%. Це дуже кепсько. Я думаю, будемо пирскувачем якось пирскати. Хочу подивитися, що в загальному по моїх городах вийде. Так, тут гектар. Це що в нас пімкнуло. МТЗ заглох знову. Більше всього, що заглох. МТЗ заглохнув. Так, тут пів гектара, де там стільки? Один. Непогано так. Тут теж. Так, тут в нас гірчиця. Тут що? У 10-16 соток. Потужне. Потужне поле. Мабуть, його треба буде травицею засіяти, те поле біля хати. Тяжко їде. Так, вже далі я не буду заправляти добривом Т-40. Буду без добрива сіяти, а потім опирскувачем докроплю. Головне, що однієї сівалки вистачає надовго. Саме насіння, ну дуже довго. Майже не витрачається. А от
Добре вам, то це печаль. І цікаво, що вийде по сої тут? Зараз 4, 5, 5 ні, якби ж то більше. 5 кубів. З цього поля 5, 100, 10. Ух, хай би було. Але ж соя, на сою ціна. Через фактично рік тільки нормально. Тому продати її зразу по нормальній ціні ніяк не вийде. МТЗ знову застиг. Справи в нас погані.
Ну, педалі, звісно, тут виглядають стрьомно. Я перегнав МТЗ-вку, при тому, що поле в мене більше. Так, я не зрозумів, а чому він не їде? Швидше. Це вся його швидкість? Так, а якщо я... Так, лише поворотний повод згенерувати. Та взагалі одна згенерувати. Начати. Нуждається в заправці. А от... Згенерувати. Так, метод движения направления расширил. Начать работу с... Так, а где наши налаштування? Курс play. Удобрення активно вирішує. О, почався так, візьмемо. Доді він поїде. Єдиний нюанс, що, мабуть, і ось цей перестане зараз. Зараз побачимо, побачимо. МТЗ-іст. Ні, вносить. Якщо є доброго, значить він вносить. Прекрасно. Добре, що є таке налаштування. Вже я сам.
Так, заправити. Я не розумію, де тут 45 сотих? Їх нема. Буде потрібно об'єднувати 100% ці поля. Але поки що їх так зручніше обробляти двома тракторами. Якщо об'єднати, скажімо, все в одне поле, тоді буде проблемно робити курси. Скажімо, от щоб два трактори сіяло. Я не розумію, що там Т-40 робить. Зад точить. Занадто багато він точить. Нарешті поїхав. На цьому відео буде завершено. Дякую всім за перегляд. Чекаю в наступних відео.